Скринька Пандори, або коли виконання вимог терористів запускає ланцюговий механізм. Уже зі швидкістю щонайменше двічі на тиждень в Україні захоплюють заручників. Цього дня в Полтаві, погрожуючи висмикнути запобіжники з бойової гранати, місцевий житель захопив у полон поліцейського. Біля будівлі Полтавського адмінсуду правоохоронці зранку намагалися затримати чоловіка, якого запідозрили у крадіжці автівок. Той, очевидь, відчуваючи загрозу затримання, дістав гранату РГД-5 і, погрожуючи її підірвати, ухопив за руку співробітника поліції. Після тривалих перемов зловмисник погодився на обмін одного копа на іншого керівника карного розшуку. Чоловіку також на його вимогу підігнали необхідне авто і вже з новим заручником у супроводі кортежу силовиків він вирушив автодорогою Полтава-Київ. Отже, гонитва трасою на столицю тривала до самого вечора. Нині вже відомо, що зловмисник, який погрожував підірвати гранату в Полтаві та захопив у заручники полковника поліції, це місцевий житель, який вже не раз мав проблеми із законом. На Полтавщині нині перебуває наша Інна Власова. Вона стежить за тим, як розгортається ситуація. Тепер наживо зі студією спецкору. Інно, де ви? Що із зловмисником, що найбільше цікавить із захопленим полковником? І от знаєте, що копи говорять, цікавить з огляду на Луцький теракт? Чи вживають вони словосполучення «знову теракт» із захопленням людей? Олександре, ну, власне, що я можу сказати? Ми на Полтавщині. Однак, де точно перебуває злочинець, наразі невідомо. Правоохоронці цю інформацію ретельно приховують. Єдине, що вдалося сьогодні зрозуміти протягом дня, це те, що злочинець із заручником виїхав із Полтави і поїхав польовими дорогами у бік Києва. З'явилася інформація, що його бачили у Решетилівському районі Полтавщини. Однак, потім більше, де він опинився, наразі невідомо. Ну, власне, єдине, що відомо, це він те, що він перебуває на Полтавщині. Ну і нам правоохоронці повідомили, що власне зловмисник відпустив полковника Віталія Шияна. Він зараз у задовільному стані і говорять, що не ушкоджений. Сам злочинець десь заховався серед лісопосадки, принаймні втік. А от Віталій Шиян зараз дає свідчення правоохоронцям. Зловмисник посеред дороги покинув авто і втік у лісопосадку. Начальник управління карного розшуку поліції Полтавщини, якого він утримував як заручника, звільнена. Він не ушкоджений, почуває себе добре, включився в роботу. Ну, основна вимога полтавського терориста була на той момент, коли він захоплював правоохоронця, щоб його не саджали знову за грати. Чому знову? Тому що він уже був судимий за крадіжку та збути, зберігання наркотиків. Що про нього відомо? Його звати Роман Скрипник, йому 32 роки, він проживає у Полтаві. Мої колеги, до речі, навідалися до того будинку, де мешкає Роман. Сусіди повідомили, що там він мешкає зі своїм батьками, і нібито в нього є син, який ходить чи то до 4-го, чи то до 5-го класу. Ну, і сусіди, до речі, сказали, що намагаються з ним, до речі, так не перетинатися, оскільки він доволі конфліктний. Ну, а сам полковник Віталій Шиян, зараз прошу показати його фотографії, його можна привітати, що він, власне, звільнений, однак зараз допомагає своїм колегам вийти на зловмисника. У Віталія Шияна, до речі, є дружина і донька, і він працює у системі, у правоохоронній системі 24 роки. На цьому в мене поки вся інформація, Олександре, продовжуємо стежити за тим, де переховується злочинець. Інно, дякую. Де полтавський злочинець, невідомо. Нагадаю, нині зранку він, погрожуючи підірвати бойову гранату, захопив співробітника поліції, потім погодився його обміняти на іншого копа, керівника карного розшуку Віталія Шияна. Але нині він десь заховався на території Полтавщини, полковника відпустив, і нині в області введено план «Гарпун». Його активно шукають. Про це щойно наживо з Полтавщини говорила Інна Власова.